Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. З вами проєкт «Ростин влади». Зиму ми з вами пережили. Щоправда, не всі. Вічна пам'ять загиблих. Минулої осені та зими Русня нещадно обстрілювала об'єкти нашої енергетичної інфраструктури, влучаючи в основному по житлових будинках і вбиваючи мирних жителів. В наш побут увійшло слово «блекаут», і ми вже звикли до відключення електроенергії, зв'язку, інтернету та водо- і теплопостачання. Втім, вистояли. І люди, і енергетика. Ситуація останнім часом, слава святій ППО, стабілізувалась. А знаєте, хто у Дніпрі ще за 3 роки до обстрілів Русні атакував і почав руйнувати енергетичну інфраструктуру у Дніпрі? Правильно, мер Філатов та його нинішній лондонський диспетчер. Наприклад, влітку 2019 року міськрада Дніпра без попередження і без передбачених законодавством громадських слухань відключила жителів лівого берега від теплоцентралі Придніпровської ТЕС. До того вони платили 780 гривень за гігакалорію, після того жителі лівого берега стали платити 1560, тобто вдвічі більше. Приводом став дуже дивний лист, начебто від керівництва Придніпровки, яким розмахував на сесії мер Філатов. У листі йшлось про попередження, що за кілька днів ТЕС начебто закривається. Написано про те, що Придніпровська ТЕС в п'ятницю зупиняється. Юра, розкажи, що відбувається з Придніпровською ТЕС, як председатель району. Що 800 чоловік відправляють зараз в відпустку. Дивно, але з того дня Придніпровка не припиняла працювати жодного дня. Більше того, після сесії оприлюднила заяву, в якій дипломатично не стала називати листа, яким розмахував Філатов, фейком, а просто написала, що закриватись ніхто не збирався. Так, були тимчасові труднощі, пов'язані з коливанням ринку електроенергії, частину колективу перевели на полегшений графік, але про закриття мови не йшлось взагалі. Загалом історія така. Придніпровська ТЕС разом із електроенергією виробляє надлишкове тепло, яке є побічним продуктом виробничого циклу. Раціональні дніпровські інженери придумали колись, як використовувати цей ресурс на користь людям, а не вхолосту. І всередині 80-х протягнули теплоцентраль довжиною 38 кілометрів, завдяки якій мешканці більшості масивів лівого берега змогли отримувати тепло по значно нижчому тарифу. Так тривало до літа 2019 року, доки комусь у владі Філатова не прийшла в голову геніальна думка. Чому жителі лівого берега платять менше, якщо можна їх змусити платити більше? І цілі будинки без попередження стали переключати з тесівської труби на міські комунальні котельні. Більшість жителів спочатку навіть не знали, що з початку опалювального сезону їм доведеться платити вдвічі більше. Втім, скоро все стало відомо, і вже ближче до опалювального сезону розгорівся скандал. Навіть організували комісію, яка оглянула трубу і винесла вирок – труба аварійна. Щоправда, комісія, яка винесла рішення на користь міськради, складалася з представників міськради. Звісно, труба просто зобов'язана була стати аварійною. Сразу хочеться відмітити, що переключення було визвано не повищенням тарифу, а предотвращенням техногенної катастрофи крупного масштабу. Виникає логічне питання. Якщо труба аварійна, але по ній отримує дешеве тепло 40 тисяч абонентів лівого берега, так це ж критично важливе для міста питання. Окей, давайте її тимчасово відключимо. Це якщо труба дійсно аварійна, в чому є сумніви. Але виділимо кошти, відремонтуємо і наступного року відновимо дешеве тепло в десятках тисяч осель. Зам мера Лисенко навіть озвучив суму, яку потребує такий проєкт. По самым минимальным подсчетам, ремонта займе где-то там 500 000 000 гривен. Это замена. Полностью менять надо все. Якщо чиновники Філатова не знають, то я підкажу, де взяти 500 000 000 на життєво необхідний для жителів міста проєкт. Того 2019 року ви, наприклад, відкрили Слобожанський сквер. Той, який наступного дня вже почав розповзатись і який будували фірми, причетні до лондонського диспетчера і братів Дубинських. От тобі і 500 000 000.
Та що там 3 роки тому? Вже під час повномасштабної війни у Філатова витратили сотні мільйонів на піар самого Філатова та штабу лондонської тероборони. Витратили 500 мільйонів на вуличне освітлення, хоча саме в цей час воно в основному не працює. Витратили майже 1 мільярд на закупівлю ноутбуків для чиновників міськради. Понад 500 мільйонів на озеленення. На все це у них гроші під час повномасштабної війни знайшлись. Тобто на різні схеми знайдуть і 1 мільярд, і 500 мільйонів. А от 3 роки тому грошей на збереження важливого об'єкту інфраструктури чомусь не знайшлось. Теплоцентраль просто порізали на брухт. Наскільки важливою вона була під час війни, коли ми економимо на всьому, годі й говорити. Зате на сесії від Бориса Філатова прозвучало питання до самого себе. Зачем оно мені треба було тоді, якщо у нас так все добре? І Придніпровка працює, і труба в ідеальному стані, і не в Кирії тариф не утверджує, вернее, утверджує так, як ми йому скажемо, як ми їм скомандуємо. А зачем тоді ми це робимо? Для того, щоб на моїх костях плясали. Пане Філатов, як це зачем? За бабки. Як завжди, вся справа в бабках, які ви вважаєте своїми. 40 тисяч абонентів платять у міський бюджет, який ви вже давно вважаєте своїм, тобто вдвічі менше, ніж могли б. Ну це ж не порядок. Це ж не якісь власники міських парковок з кіпрських офшорів, яким ви створюєте всі умови. Для тих, хто не зрозумів усієї прелісті цієї схеми, пояснюю. Умовна будь-яка міська котельна платить за газ і виробляє з нього тепло. За тепло, вироблене з газу, платить споживач. Школи, садки, лікарні, офіси, установи, кафе і морги, а також ми з вами. Дехто за газ заборгував і немало. Абоненти Дніпра винні понад 1 мільярд. Але місто все одно з бюджету має платити за весь спожитий ресурс газовому монополісту. Схема проста. Менше споживати, більше отримувати в бюджет. Ну а те, що попадає в міський бюджет до мера Дніпра та його лондонського диспетчера, опиняється в надійних руках. На прикладі дешевої труби бачимо, як ці хлопці примудрились заробити навіть на збитковому для міста газовому питанні. 40 тисяч абонентів – це ж шалені гроші. Але це ще не все про гроші з придніпровської труби. Знаєте, хто займався перепідключенням котелень на лівому березі? Товариство «Група Капіталстрой» з орбіти знаменитих братів Дубинських. Дивіться, рішення міськради про відключення абонентів лівого берега від Придніпровки було прийнято 24 липня 2019 року. Причому тендер про перепідключення, наприклад, котельні на Мануйлівській, було оголошено ще за 1.5 місяці до того. А знаєте, скільки це коштувало? Майже 23 мільйони гривень – одна котельня. А знаєте, як були витрачені ці мільйони? Наприклад, муфтові вентилі купили за 2400 гривень, а насправді вони коштували 500-800. Фланцеві задвижки за 32 тисячі насправді можна було купити за 18 тисяч і навіть за 10. Задвижки за 52 тисячі кожна реально коштують максимум 24 тисячі, а куплені за 78 тисяч задвижки можна було купити за 45 тисяч за штуку. Рік тому, на 8-й рік війни, Русня атакувала нас, щоб нищити державність та економіку України і самих українців. Протягом осені-зими 22-23 років головними об'єктами їхніх ракетних ударів стали об'єкти енергетики. У Дніпрі, в першу чергу, Придніпровська ТЕС. Але справа в тому, що перші удари по Придніпровській ТЕС були нанесені ще за 3 роки до ракетних атак Русні. І робили це місцеві очільники Філатов та його оточення. Ми навіки запам'ятаємо жертви російських обстрілів. Ми навіки запам'ятаємо героїзм наших воїнів на фронті і працівників тилу, у тому числі наших енергетиків. І ми маємо запам'ятати і притягнути тих, хто розкрадав і руйнував наш Дніпро ще до повномасштабного вторгнення і продовжує це робити після нього. Отже, шановні дніпряни, допомагаємо один одному та продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. А ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!